Коли познайомилися, їй було 15, йому 20. Мирослав Бірковий пройшов Другу світову, в квітні 44-го визволяв Тернопіль. Після мобілізації поїхав до тітки в село Курівці, неподалік Тернополя. Там і зустрів свою майбутню дружину. Пригадує, що сподобалось йому одразу – чорнобрива, кругленька і красива. Односельчан розпитував про те, як в школі вчиться, чим займається. Я кажу, а я би жінку йому, може бути, кажу, вона спокійна, помилки не зробиш, як оженися. То я ще 2 роки чекав, в 47-му році, якраз на Володимира, ми пішли пішком. Великий Глубічок до ЗАГСу. Весілля згадують з приємністю. Хоч в тому році й був голод, їжі на столах вистачало. Через 2 роки у подружжя народився перший син. Згодом ще 2. Пані Ганна каже, що у щасливій сім'ї має бути щонайменше 2-3 дітей. Подружжя стверджує, що разом прожили 70 років, бо люблять і вміють терпіти. Іноді сваряться, та це ненадовго. Любов і злагода в хаті. Терпіння, треба терпіти, треба одне другому терпіти і треба любити. І дітей, і чоловіка, і чоловік жінку повинен любити, шанувати. І допіру буде довголіття. Сини кажуть, що правильно жити вчаться у батьків. Вони радіють кожній днині і заглядають в перспективу вперед. А що ж там далі буде, бо все цікаво. Казала моя мама, що... Зараз, як ніяк, для життя для неї цікаве. Дякують Богові за кожен прожитий день. Який секрет їхнього щасливого довголіття, який секрет їхнього сімейного щастя? Це, в першу чергу, це велике терпіння. Заходьте. Кілька слів про ваших батьків. Батьки мої дуже-дуже приємні люди, комунікабельні. Ну і добрі, звичайно. Розкажіть про їхні відносини. А, ну як, вони ж якби не відносились один до одного добре, то, мабуть, не прожили стільки разом. На свято у будинок, який звели разом, з'їжджається вся родина. Діти, онуки, правнуки збираються в одній хаті. Всі сюди приїжджають, і мама от саме головний кухар. Їй майже ніхто не допомагає, вона все вона готовить сама. Ну як, трошки допомагає. Дуже допомагає. Зараз подружжя мешкає в Збаржі разом з 2 синами. Біля хати сад та невеличка грядка. Пані Ганна дуже любить квіти. Троянди люблю, і оцю люблю, гладіолуси. Ну, а перші то тюльпани люблю. Чоловік вам дарував от раніше квіти? Коли я вам скажу, що часом дарував, але у нас то не було прийнято. На прощання пані Ганна подарувала нам букет – свої улюблені гладіолуси.